вогню. Андрій похоронив мать в огороді за а Ющенка так і валяється. Після двох тижнів у підвалах. В підвалі взагалі ми просиділи 16 днів, ну це безвилазно. Без світла, без поводу не взяти, днем і ночі бомбять. Вони нарешті зважились залишити рідне Дебальцеве. Лише за останній тиждень близько тисячі захотіли залишити напівзруйноване місто. Хоч виїхати так само ризиковано, як і залишатися тут. Автобуси знаходяться під обстрілом. Задача номер один – це прекратити стрільбу. Ми готові евакуювати сьогодні людей з зони бойових дій, але для цього ми повинні бути впевнені, що ми забезпечимо їх безпечність. Вже з початку тижня людей звідси почали вивозити волонтери. Лілія Усик і Галина Лоцман – дочка і мати з Черкащини. Допомагають переселенцям не лише транспортом, а й житлом. До Слов'янська людей, але до Слов'янська намірені взяти сім'ї, тому що нас в Полянщині чекають, готують будинки. Евакуювати всіх лише силами добровольців просто неможливо. Під кінець тижня нарешті прокинулися органи влади і надали транспорт для евакуації. Проблема була ще й у тому, що важко було знайти водіїв, які погодилися на відрядження з ризиком для життя. Кілька таких сміливців знайшли в Києві. Коли їдеш, не розумієш, куди їдеш. Коли вже приїжджаєш, чуть-чуть вже зрозуміло. У п'ятницю терористи пішли на акт доброї волі. І погодилися припинити стрілянину на день, аби створити зелений коридор для евакуації мирних жителів. І численна колона з автобусів та автомобілів рушила до Дебальцевого за людьми. Аби забрати якомога більше охочих, автобуси роз'їхалися по різних точках міста. Школа номер один міста Дебальцева тепер перетворилася на пункт збору людей. Звідси людей забирають як на Слов'янськ, так і на Донецьк. В Донецьк людей вивозять автобуси ДНР. Та їхати на окуповану бойовиками територію охочих небагато. Натомість автобус в український Слов'янськ заповнюється швидко. А Слов'янська – це ж Україна. Україна. Ну. А ви не хочете в ДНР? Я нікуди не хочу, я хочу в Україну. Мої всі в Україні. Серед тих, хто залишає Дебальцеве, в основному жінки з дітьми. Страшно було тобі? Ну, ти вже рад, що ти уїжджаєш. Ну, да. Нам головне, щоб виїхати спокійно було, щоб дітьо могло в школу нормально ходити, і не слишати, не повзати по полу, і в підвалі не сидіти. Волонтери тут же обіцяють, нікого в біді не кинуть. Допоможуть із житлом, і навіть з роботою. В школу ми вам поможемо. Тобто, якщо вдруг нічого не бачите, телефон ви записали, ви зверніться. Я ж кажу, нас села, нас дійсно хати в селах. Я не можу допомогти роботи, тільки ким ви готові працювати? Таким, ким знайдеться місце, тим ми будемо. Ми роботи не боїмося. Пенсіонерам допомагають водії і МНСники. Хворих і поранених відправляють до лікарень Слов'янська і Артемівська каретами швидкої. В Артемівську для переселенців обладнали гуртожиток. І лише тут вони зітхнуть з полегшенням. Найстрашніше вже позаду. Стоїть сюди їхати, буде десь хороший дежурний, хороший. Спасибо їм, що ви нас приїхали на самому ділі. Дівчатки, це дуже страшно, це дуже страшно. Тим часом біля Дебальцевого знову чути вибухи. І потік охочих виїхати збільшується. Під такі звуки сідають в автобуси ті, хто погодився виїхати з Дебальцево. Вже в автобусі люди зізнаються, лишалися вдома, бо здавалося, що війна ось ось закінчиться. А вона все триває. Терпіли, терпіли вже, терпежу нема. Надіялись, що буде краще щось. Що-то зміниться. Їх привезуть на вокзал міста Слов'янськ. Тут в наметі можна обігрітися і поїсти. І отримати лікарську допомогу. А одразу після реєстрації – безкоштовні квитки до будь-якої точки України. Тут віднеслися, дай Бог, щоб і всім так відносилися. І білети дали безплатні, і покормили. Без даху над головою не лишається ніхто. Про когось дбають тутешні волонтери. Ми в общежитті живемо в Слов'янську. Люди приютили, принесли картошку і все принесли на старості. А своє все побросали. Бросили і уїхали. А хтось їде до рідні. Мені спасибо, хоч ще діти спасають в Харкові. А, у вас є кому їхати, да? От нету куди. От нікуди, ні. Чужому. Я його забираю к себе. Ні, я к себе забираю. Лише за один день зеленого коридору з Дебальцевого і прилеглих селищ евакуювали 700 людей. За останні 10 днів з небезпечної зони виїхали 4,5 тисячі. Втім, 10-тисячному Дебальцевому лишається ще чимало жителів. Хтось виїжджати відмовляється з принципів, хтось через стан здоров'я. Йому вже інфаркт, інсульт, друга група, чорнобилець. Куди їхати? Я його не дотягну. Таких людей евакуювати спеціальними машинами за один день зеленого коридору неможливо. А про подальше припинення вогню наразі не йдеться. Бойовики атакують Дебальцеве, остаточно знищуючи місто. Сьогодні через артобстріли загинуло 5 мирних мешканців. Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».